Вітаю на каналі Смакуй. Сьогодні буде цікавий рецепт картопляних крокетів із сиром та карамелізованим беконом. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже чищу картоплю. І відправляю її варитися у підсоленій воді. А поки картопля вариться, підготую всі інші інгредієнти. Спочатку нарізаю сир. В мене це чеддер, але ви можете брати і моцареллу, або сулугуні. Нарізаю його кубиками приблизно по 1 см. Далі весь бекон нарізаю дрібною соломкою. Закидаю його на суху пательню і обсмажую до золотавої скоринки. Зайвий жир після цього можна злити. А до бекону додаємо цукор, соєвий соус і трошки бальзамічного оцту. Все перемішую і смажу далі, поки соус не увариться до стану густої карамелі. Картопля тим часом зварилась, воду я вже злив, а саму картоплю розминаю товкачем до стану пюре. Картоплі треба дати трохи охолонути і тільки після цього додавати яйця. Або можна додати лише окремо 2 жовтки. Також додаю сіль та перець. І поступово частинами буду додавати борошно, замішуючи тісто. Все ретельно добре перемішую, бо має вийти однорідна маса. Поки я це роблю, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Тісто вже майже готове. І зараз переходимо до формування крокетів. Я беру столову ложку картопляного пюре, всередину вкладаю сир. Формую кульку. Всі наступні кульки я вже формував з борошном на поверхні, бо все прилипає до рук. Картопляні кульки можна запанірувати у борошні. Або використати панірувальні сухарі. В мене були сухарі. Далі частину крокетів я вирішив запекти в аерогрилі. Ви можете це зробити у звичайній духовці. Тому зараз я викладаю частину на деко, застелене пергаментом. І відправляю запікатися приблизно на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів.
а другу половину крокетів я обсмажу на пательні. Смажити їх бажано на великій кількості олії, це майже як у фритюрі, треба залити повну пательню або каструлю олії і обсмажувати. В мене олії небагато, але мені вистачило. Як бачите, я вже перегортаю, і скоринка на пательні дуже-дуже гарна. Але і в аерогрилі вони вийшли теж гарними і смачними. Тож зараз саме їх я використаю для подачі. Викладаю на тарілку і прикрашаю зверху карамелізованим беконом. Ну а також трошки зелені для прикраси. Дуже смакують ці крокети з гострими соусами. Рекомендую спробувати. Всім смачного!